Народ, всім привіт! Вас вітає канал МТЗ-892. Значить, проводимо ще культивацію, ось я хотів вам засняти. Тут було рихлення глибокорихлителем. Кинули удобрення теж. І треба було б закультивувати його. Культивує культиватор Велес Агровський. Тягає John Deere. Отак після глибокорихлителя позеленіло, ячмінець посходив. А так, культиватор уже. Сухо, звісно, капець. Думали, дощик буде, воно розпогодилося все. Значить, це я зроблю одним відео. Там я ще дисковку знімав, зроблю теж. Та не глибоко, тут і глибокорихлителем не глибоко рились. Не так. Не сильно. Що у нього там? Клинчик получився. Зараз він сюди прийде. Засніму вам. НПК ще лежить теж. Красненьке. Ми глибокорихлителем так, типа підорочки делали під пшеничку. Да, сухо, конечно, капец. Дощик. Дощик надо. Надо дощик. Приїхали ми дискувати і вносити удобрення під пшеничку. Значить, дискуємо після катків DL2.5. Джоник тягає. Значить, отака картинка виходить, як бачите, да? І я вніс удобрення НПК по 100 кг. Кинули. Значить, отак ось. Після катків. А так, після лучильника. Значить, получається просто супер. Хорошо розробляє почву. У нас ще й захмарилось, може ще й дощик буде. Тож таке поморосило, поморосило і все.
Ну, рубаю десь на сантиметрів 10, наверное. На таку глибину. Щось копає. Я думаю, буде хорошо. Вчора там по горохові теж кинули по 100 кг. Там глибоко рихлітельним рили. То вчора закультивували там. А тут рішили, що дисконуть треба. Отак от, такі діла. Бачиш, НПК лежить красненько. Да, катки, звісно, свою роботу зробили на отлично. І лошильничком зараз вирівняємо, буде взагалі пісенька. Так, ну що, народ, підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Всім пока, будемо далі їхати тоді роботи. Колокольчики не забувайте, да? Ставити. Далі буде цікаво.